Україна має стати частиною Росії. В Одесі в одному з гіпермаркетів жінка влаштувала скандал через українську мову. Цей інцидент трапився 20 червня. Невідома жінка заявила, що Україна була та повинна бути у складі Росії, але при цьому вона заявляє, що нібито любить Україну та навіть державну мову. Разом з тим вона назвала українців бандерлогами. Для України є незрозуміло. І вона останеться в Росії, так як вона завжди була. І український звичай я теж люблю. Україна наша буде. Тобто в составі Росії, як вона завжди була. Держите по собі мнение, потому что с вашим мнением половину никто не знает. Ой, половину. Тупо бандерлоги вот эти сраные, которые ну, еще не убили. Россия старается всех убивать. Ничего, скоро уже вас не будет. Кого нас, кого всех. Может, мы по второму колену с вами родственники об этом поговорим? Угу, конечно. У меня русско-еврейские корни какие-то. Да, а тут какие-то молдаванские бедовцы собрались, не так вот. Ростовские. Ну такие саморусские, что же тогда за украинцев? Думаємо, що після цих слів жінкою займуться правоохоронні органи, адже таким патріотам Росії не місце в Україні та серед українського суспільства.